виміряти тиск, перевірити рівень глюкози в крові або записати на прийом до лікаря. У 10 селах Чернівського району працюють волонтери, які надають місцевим домедичну допомогу. Волонтери працюють в рамках медичного проєкту «Жіночі громади Чернігівщини» спільно з іншими громадськими організаціями. Більше знає Олександра Денисенко. Це у нас такий електронний тонометр нам видали, як волонтерам. Кому хто просить поміряти тиск, ми міряємо таким тонометром. Це так його включаємо, надіємо на рух і воно міряє тиск. Галина Швець – волонтерка у селі Слабин Чернігівського району. Колись вона була сестрою Милосердя, зараз працює касиром у сільській раді. У вільний від роботи час надає людям домедичну допомогу. Може, допомога стареньким надихнула. Раніше допомагала ж все рівно стареньким. Ну, там не міряла, не тиск, нічого. Ну, просто допомагала, що просили там, якого ліка, в яких придбати, купити їм. Іноді так я їм советувала, що краще прийняти. Ну, так, як своїм, як кажуть, бо ми їх обслуговували, ми їх по-своєму любили. За словами голови жіночої громади Чернігівщини Людмили Дудко, такі волонтерські групи – це їхній медичний проект, спільний з Національною радою жінок України та посольством Канади в Україні. Волонтери, які надають домедичну допомогу, працюють у 10 селах Чернігівського району. Ми роздали апарати, ми навчили, ми сестер, точніше, повторили, підняли їхній кваліфікаційний рівень, і вони зуміли навчити волонтерів. І тепер ці помічники ходять по хатах, особливо там, де люди похилого віку, де люди з такою малою рухомістю, що там за двір не виходять. Отам вони міряють, і людям міряють тиск, глюкозу, температуру, надають таку першу допомогу, телефонують лікарю. Ні фельдшера, ні медсестри у Слабині нині немає. Тож до волонтерів, яких у селі шестеро, доводиться звертатися часто, говорить місцева жителька Марія Сила. Буває таке, що місяці по два рази, по три рази навіть можу. Да. Буває всього. Буває, що 2-3 дні підряд кажу, вони мені міряють давлення, понаблюдаємо, як воно у мене працює. Бо вони сердечко пошалює, так треба. Постійно звертається до волонтерів і Микола Грищенко. Зміряти давлення вже треба. І другий раз прошу, і утром зміряти, і вечором. Врачі просять створити графік. Вот, поэтому волонтеры меня как бы, ну и без денег обслуживают. Это очень удивительно, что у нас сейчас обслуживают с деньгами, а тут обслуживают без денег. Цього разу громадські організації привезли волонтерам ноутбуки та принтери. Для того, щоб селяни мали змогу спілкуватись у соціальних мережах, підтримувати відеозв'язок з рідними, а також користуватися електронною поштою. Олександра Денисенко, Євгеній Довбня, новини на UA Чернігів.